Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен. Так, час зупинити найбільшу агентурну мережу Москви. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Силам оборони! 56 із 57 зрадників є представниками Московського патріархату. Ці цифри, які я щойно навела, це цифри з реєстру руху «Чесно», та й це не завадило народним депутатам знову не розглянути законопроект про заборону УПЦ МП в Україні. Хто був проти цього законопроекту, тобто не голосував? Ну, а також про перипетії, які точилися вчора у парламенті із блокуванням трибуни, і про що насправді цей законопроект, друзі. І чому він негайно має бути ухвалений. Про це говоримо просто зараз. Мене звати Яніна Соколова. Панове, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Тут ми з командою говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали. Отже, коротко, що сталося, щоб ви були в курсі. 23 липня. Верховна Рада. Нардепи блокують трибуну, вимагаючи розглянути законопроект про повну заборону УПЦ МП в Україні. Однак подальші засідання Ради скасовують. Для того, щоб законопроект внесли до зали та проголосували, нагадаю, потрібно набрати 226 підписів нардепів. На засіданні Ради депутати вийшли із плакатами «Московська церква вбиває». Але не всі депутати. Народні обранці, здебільшого з опозиції, повідомляли, що законопроект про заборону УПЦ МП не включили до порядку денного. Хто ж, друзі, власне, проти? Найбільший супротив був із боку депутатських груп, куди входять колишні регіонали. Ну, там, Януковича, Медведчука. Так-так, всі вони і досі фрагментарно сидять у Верховній Раді і мають відношення до прийняття ухвалення важливих законопроєктів життя країни. Це партії «Платформа за життя та мир» і партія «Відновлення України». Також понад 30 представників партії «Слуга народу» і досі вагаються, чи підтримувати заборону ОПЦ МП. Зокрема, і досі вагається голова фракції Давид Арахамі. Для того, щоб ці люди були відомі громадськості, ми вам зараз покажемо їхні імена та прізвища. Отже, більше 50 депутатів із Київської, Сумської, Чернігівської, Черкаської області та Києва відмовились голосувати за законопроект про заборону УПЦ МП в Україні. На фото поіменний список, яке зібрало видання «Ґрунт», за що їм дуже дякуємо. Чому так важливо заборонити УПЦ МП? Друзі, ну це ще дискусійне запитання? Так, в Україні все ще дискусійне. Я не знаю, чи це через надмірну демократію, або через тупість і нерозуміння причинно-наслідкового зв'язку. Отже, УПЦ МП неодноразово звинувачували у підтримці російської агресії і поширенню ідеології «руского міра». Наразі правоохоронці на даний момент відкрили більше 70 кримінальних проваджень щодо представників УПЦ МП, зокрема 16 щодо митрополитів. Митрополитів, друзі. Серед цих злочинів 20 – це держзрада і колабораціонізм, 26 мають підозру, а ще 19 отримали вже судові вироки. Серед заслуг, так би мовити, перевертнів у рясах також були ті, хто збирав інформацію про чисельність та дислокацію Збройних сил України. А також були ті, хто благословляв окупантів. Наприклад, нещодавно Служба безпеки України зібрала доказову базу на колаборанта. Звати його Геннадій Шкіль. Це настоятель храму УПЦ МП в окупованому місті Гола Пристань на лівобережжі Херсонщини. З перших днів повномасштабної війни цей пан протеєрій, до речі, публічно підтримував збройну агресію Російської Федерації та захоплення частини території України. А також брав участь у Сєпрському проросійському форумі, де закликав до приєднання регіону під назвою Херсонщина до Російської Федерації. В травні 2022 року Шкіль Геннадій святкував разом із окупантами День Побєди. На це свято Геннадій завітав не сам, а разом з синами, які були з георгіївськими стрічками,
надітими на їхній одяг, а також із триколорами Російської Федерації. Ось ще кілька доказів, друзі, щоб не бути голослівною, ви не думали, що якісь релігійні тут суперечки всередині країни. Ні, це суто питання національної безпеки. Отже, УПЦМП допомагало з окупацією українських територій ще в 2014 році. І всі ці роки бездіяли народні депутати, і ми з вами громадянське суспільство. 2014 рік. Українська православна церква Московського патріархату допомагає російському бойовику Ігорю Гіркіну з окупацією України, зокрема Криму. Це зараз не я кажу. Про це за деякий час, у 18-му, розповіла Служба безпеки. Ну і сам Гіркін чимало базікав теж. Вся моя лична охрана, вона состояла із духовних синовей, монахов, ієромонахов Святогорской лавры, повністю до последнего человека. Она была не очень большая, но тем не менее это были. У нас одним из подразделений в Славянской бригаде командовал послушник Святогорской лавры. Отже, навіть зараз, майже через 3 роки повномасштабної війни, питання заборони УПЦМП рухається так довго. Чому? Ще 1 грудня президент Зеленський увів дію рішення РНБО щодо заборони діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних із центрами впливу на території Російської Федерації. А ось як питання існування УПЦМП Володимир Зеленський коментував журналістам в листопаді 2022 року. Послухайте. Є люди, які кажуть, що ми повинні посилити, а навіть надати більше суб'єктності інституції, яка займається саме питанням релігії в нашій державі, яка знаходиться у нас, відповідний департамент знаходиться в Міністерстві культури. І, напевне, може, прийшов час, тому що у нас такий виклик серйозний в державі, щоб ця інституція була, не знаю, як правильно сказати, більш інституціоналізована в Кабміні, так, але окремо, щоб на неї ніхто не мав зовсім впливу, і щоб вона була справедлива, і там були відповідні професійні люди. Я сам приймаюся цим питанням, я багато про це читаю, думаю, я розумію, що держава не може втручатись в такі питання, але бачу і виклики і суспільства, і ваші, і журналістів, і багато різних людей, які постійно ставлять це питання, щоб держава допомогла. Дуже хочеться допомогти, але треба робити все по закону. Підготовка та розгляд законопроекту тривали майже рік. 19 жовтня торік нарешті Верховна Рада в першому читанні ухвалила законопроект. Далі документ, так би мовити, застряг в очікуванні на друге читання. Його розширили аж на 1200 правок. Здогадайтеся, хто їх вносив. Багато народних депутатів в ньому бачили загрозу громадянським правам і, як наслідок, загрозу зриву вступу України до Європейського Союзу. Насправді ж, законопроект, друзі, не передбачає безпосередньо заборону саме УПЦМП. Не забороняє. Що ж він забороняє? Він забороняє діяльність релігійних організацій, центри яких перебувають на території країни-агресора, яка нині в цей час вчиняє агресію по відношенню до нашої країни. Крім того, згідно з законопроектом, діяльність релігійної організації може бути припинена в судовому порядку за зверненням уповноваженого центрального органу влади. Що ще класно в цьому законопроекті? Пам'ятаєте, я вам розповідала про лікарню на території Києво-Печерської лаври? За часів Януковича відремонтована прекрасна лікарня з операційними і з місцями для сховку не тільки людей, коли бомблять руські, але й ще місцями для сховку ліків. Стоїть собі частина цієї лікарні, якийсь костоправ там її орендує на території Києво-Печерської лаври. Вхід на лавру заборонений. Залишки монахів далі блокують потрапляння людей до державної власності, нагадаю вам. У 2013 році Янукович зі своїми попами московськими влаштували ремонт цієї лікарні. То зараз вона в прекрасному стані, можна туди завозити, мені здається, або поранених воїнів на реабілітацію, або діток з Охмадиту. Але ні,
стоїть і досі попи тримають ту лікарню з собою, прикриваючи. Це просто окремий випадок конкретний у Києві. Так от, цей документ, законопроект передбачає заборону на використання державного та комунального майна російськими церквами та афілійованими із ними структурами. Крім того, законопроект дозволяє спростити процес переходу громад до Православної церкви України. Припинення діяльності тих релігійних організацій, які афілійовані з релігійними організаціями в державі-агресорі, тобто Російській Федерації. І, власне, тут ДЕС має провести дослідження, які з організацій, які діють на території України, є афілійовані з якимись релігійними організаціями в Росії. Очевидно, мова йде, зокрема, про так звану Українську Православну Церкву Московського Патріархату, яка насправді є лише філією Російської Православної Церкви. Після цього має бути зроблений припис з боку ДЕС, який в разі невиконання призводить до того, що фактично припиняється діяльність цієї релігійної організації. Про ставлення українців до всієї цієї історії ОПЦ-МП. Ну, по-перше, скажу вам, що я була хрещена в ОПЦ-МП в Запоріжжі. На території Малого Ринку була церква російська, і там мене хрестили. Чому? Ну, бо більшість церков в Запоріжжі були проросійські, ОПЦ-МП, і люди тоді вважали їх настоящими. Ну, і я, зокрема, була там хрещена. Так от, на момент 2024 року, друзі, 63% українців вважають, що УПЦ-МП має бути повністю заборонена в Україні. Про це свідчать дані опитування Київським міжнародним інститутом соціології цього року, якому ми довіряємо. Також 83% українців вважають, що держава в тій чи іншій мірі має втрутитися в діяльність Української Православної Церкви Московського Патріархату. І не вважає це якимось придушенням релігійних вподобань, демократії і всього іншого. Ну і як змінювалося ставлення українців до ОПЦ-МП, ви можете подивитися, дізнатися з інфографіки «Слово і діло», доволі показово. Але додам, друзі, і респект хочу висловити керівництву окремих областей, які зробили це самотужки, місцевою владою, заборонили цих чортів. Отже, рішення заборонити ОПЦ-МП або припинити з нею договір оренди було ухвалено місцевою владою в таких областях, як Львівська, Рівненська, Волинська, Житомирська, Вінницька, Чернівецька та Закарпатська. Тобто влада на місцях рухається в цьому напрямку і доволі активно. Час це зробити і на центральному рівні. Тих, хто буде голосувати проти, ми будемо вам показувати в наших випусках. Ну і ви, друзі, поширюйте імена і прізвища цих людей. А Служба безпеки, думаю, має непогану підказку, ким варто зайнятися, якщо раптом ці люди довгий час відстоюють права Московської церкви, яка щодня вбиває наших громадян. Напишіть в коментарях, що думаєте ви. Дякую всім вам за довіру. Спонукаємо ми з командою народних депутатів таки ухвалити цей законопроект. Ну, а українців не бути байдужими і тиснути на можновладців, аби це сталося якомога швидше. В описі до цього відео, друзі, ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю вас. Слава силам оборони. Слава Україні. Залишайтеся на цьому каналі, подивіться наші інші відео. До зустрічі.